Чи знаєте ви, що у фільмі «Тенет» за сюжетом деякі події в стрічці відбуваються в Україні? У кадр потрапили українські поліцейські та автомобілі українського підрозділу швидкого реагування «Корд», а також нібито українська національна опера. Але насправді усі ці сцени були зняті в Естонії. Спочатку Крістофер Нолан дійсно розглядав Україну як місце зйомок, але зупинив його той факт, що в Україні відсутнє повернення державою частини здійснених витрат виробнику на зйомки фільму, а знижку на зйомку ніхто й не пропонував. Ось на цьому скріншоті видно цитату з англомовної версії сайту «Громадське». Причина, чому Україна хоч і була кращою, але не була обрана, була проста. Держава не надає грошових знижок. Естонія ж зголосилася допустити команду Нолана майже безкоштовно. Вони вважали, що фільм такого рівня простимулює інших іменитих режисерів знімати фільми в Естонії.